Доброго вечора всім, хто зібрався сьогодні на центральній площі міста, аби привітати 11-класників на міському святі випускників 2020 року! Час летить і змінює все, що нас оточує. І сьогоднішній день проводить межу між дитинством і самостійним життям випускників. Дорогі 11-класники, сьогодні на вашу адресу лунатимуть безліч найкращих компліментів і море найщиріших побажань. До вітального слова запрошуємо міського голову Олександра Цибрія. Шановні випускники, щиро вітаю вас святом, якого ви чекали 11 років. Я гордий тим, що навіть в таких непростих умовах, в умовах пандемії коронавірусу, закритих шкіл, ви показали найкращий результат. Підтвердженням цьому 35 золотих та 12 срібних медалей. Сьогодні перед вами відкриваються двері в доросле життя, в якому вам потрібно бути самостійним, приймати власні рішення і відповідати за них. Бажаю вам вступити до мріяного вишу, обрати професію до душі, бути гідним громадянином нашої країни та прославляти рідне місто. Будьте вдячні батькам та вчителям. Дорогі випускники, ви наше майбутнє, ви наша гордість. Бажаю всім міцного здоров'я і успіхів. Свята вас! Ось випускники-медалісти, які показали високі досягнення у навчанні. Шановний Олександр Володимирович, запрошую вас вручити золоті і сріблі медалі випускникам. Золотою медаллю за високі досягнення у навчанні та подарунком від міського голови Олександра Цибрія нагороджується учениця Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 імені Олександра Сергійовича Пушкіна Вікторія Левченко. Навчально-виховного комплексу Уманська міська гімназія, школа естетичного виховання. Тимофій Герасименко. Аліна Зозуля. Марія Логвіненко. Іван Паєвський. Анастасія Парицька. Анна Сорокіна. Юлія Янчук. Бурхливіше підтримуйте, аплодуйте нашим випускникам. Гордість, окраса нашого міста. Учнів Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. Євгенія Баржевецька. Світлана Махомета. Учні Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. Отримали свої золоті медалі. Потримайте їх оваціями. Нагороджуються учні Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 4. Катерина Бондаренко. Юлія Гончар. Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 7 колегіум Юлія Ланова. Учениця Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 8 Юлія Чеканюк. Учні Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 9 Богдана Близнюк.
ступенем номер 10, медична гімназія, Анастасія Блащук, Яна Мартинюк, учні Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11 імені Миколи Платоновича Бажана, Ілля Кузьменко. Євген Пападопулус, Яна Савченко, Марія Салипа, В'ячеслав Смілянець, учні Уманської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 12 з поглибленим вивченням англійської мови, Анна Концеба, Анна Красильникова, Анна Петриченко. Бурхливіше, бурхливіше аплодуй! Перших-третіх ступенів номер 14. Катерина Гончаренко, Дар'я Цуркан, учні Уманського навчально-виховного комплексу номер 17. Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад, Дар'я Дзисюк, досягнення у навчанні та подарунком від міського голови Олександра Цибрія нагороджуються учні навчально-виховного комплексу Уманська міська гімназія, школа естетичного виховання, Анна Гарвасовська, Мирослава Глубока, Євгенія Копчик, учні Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. Людмила Мельник, Владислав Мерешко, Анастасія Пашенюк, учні Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 9. Дарина Гоманюк, Святослав Рибак, учні Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11 імені Миколи Платоновича Бажана, Максим Віштал, Аліна Мальцева, учень Уманського навчально-виховного комплексу номер 17, загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, дошкільний навчальний заклад, Ростислав Припоров, словом до вас, дорогі випускники, звертається начальник відділу освіти Ірина Миколенко. Дорогі випускники,
Вітаю вас із завершенням навчання в школі. Для вас усіх це хвилююча і радісна хвилина. Життя доросле – ваш найперший старт. Нехай воно для кожного з вас складеться лише з досягнень, з успіхів, з хороших дат. Святом вас! В добру путь! Дорогі випускники, нехай ваше життя буде настільки ж активним, яскравим, динамічним, як цей хореографічний подарунок! Sube la música, sube la temperatura.
Незабутні позитивні емоції та святковий настрій вам дарували зразковий художній колектив ансамбль бального танцю «Ерідан» будинку дитячої та юнацької творчості, керівник Віктор Воєдило та хореографічний колектив «Крок вперед», керівник Вікторія Глобчак. Ми щиро вдячні міському голові Олександру Севрію за можливість проведення у такий непростий час свята, яке назавжди залишиться у пам'яті кожного з нас. Шановні 11-класники, для світлих спогадів у майбутньому про сьогоднішнє свято для вас працюють святкові локації та фотозони. Запрошую усіх бажаючих зробити фото з міським головою. На цьому свято випускного вечора оголошується закритим. Бережіть себе, бережіть один одного, бережіть нашу неньку Україну! Зі святом, шановні 11-класники!